Найбільше витрат зараз у батьків-першокласників. Потрібно купити форму, взуття, спортивний одяг, а також ранець і шкільне приладдя. Щоденник, зошити, пенал, ручки, олівці, фарби, альбом для малювання, кольоровий папір. І на цьому список необхідних покупок не завершується. А ціни захмарні, скаржаться тернополяни. Дорого, дорого. Ви ж в магазини ходите і бачите, що дуже дорого, звичайно. Пара взуття скільки коштує зараз? Ну от, а треба і лінієчку, і зошит, і до зошита, і до лінієчки, і взути, і вдягнути. Так що я думаю, що 1400 – то найменше. Людей багато малозабезпечених, дитину зібрати до школи. Думаю, що дуже дорого. Найдоступніші ціни зазвичай на ринку. Одягнути хлопчика та дівчинку вартує плюс-мінус однаково, кажуть продавці. Готовий костюм трійка коштує в середньому 1000 гривень. Ще близько 450 гривень сорочка. Для дівчаток кожен елемент шкільної форми підбирають окремо. Сарафани від 350 до 570 гривень. Блузка 300-400 гривень. Ще близько 300 піджак. Є сарафанчики від 100 гривень і до 400. Є блузочки теж. Дуже гарний асортимент від 100 гривень і теж 200, 150, 180. Так само форма шкільна. 200 гривень, 500 гривень. Ну, залежно від розміру, залежно від якості товару. На піджаки теж так йде від 220, 240, 250, 260. А спіднички? Спіднички теж є в нас, теж від 100 гривень. Від 100. Блузочки є теж від 100, 220, 250, 260. Залежно від якості. Ну, звичайно, середня ціна йде. Ну, є такі, звичайно, що купляють, хочуть і дорожче щось, але більше, звичайно, така середня ціна. Взуття і шкірозамінника можна купити від 400 гривень, шкіряне – від 700 до 2000. Такі ж ціни і на кросівки. Спортивний костюм обійдеться приблизно у 450-500 гривень. Ще в середньому 500 гривень потрібно віддати за наплічник. Є по 290 гривень, посіло. Є по 250 гривень, є по 320 гривень. Є по 400 гривень. А які найчастіше купляють? Які? Як того, які сподобаються. Тобто купляють і дешевші, і дорожчі? Так. А які виробники? Одеса. А, це всі українці? Так, тут перші дівчата вам. Перші в Одесу, бачите? Угу. Якщо ви читати вмієте, так само, як я. Тоді такі 420. Не дешевше обійдеться і вміст шкільного портфеля. Від 2 до 15 гривень коштують зошити, залежно від обкладинки та кількості аркушів. 10-30 гривень вартуватиме щоденник, близько 40 гривень – пенал, від 3 до 8 гривень – ручка. Пенали від 35 і далі, 46-55. А найдорожчі? 55. А найчастіше купляють? Поки що шукають. Шукають всі, бо ще залежить на класи, залежить на школи. Залежить для хлопчика, для дівчинки хочуть темний колір, хочуть розовий для дівчинки, фіолетовий, світліші. Купляють, всі купляють, але залежить кому що подобається. Ходили, купили все. Пенал, щоденник, сумку. Сумку купили до 5 класу, зошити, щоденники, лінійки. Все, купляємо все. А які зараз ціни? Ціни? Ну, я знаю. Трохи дорого. Порівняно з минулим роком, такі самі чи дорожчі? Я не знаю. Ми там той рік купляли дівчинці, цього року хлопчику, бо хлопчик, що 4 роки, був одну сумку мав. От хорошу купили. А за скільки сумку купили? Сьогодні? Так. 690. То така ціна, я знаю. Ну, ви берете фірма, сам для себе сумку? Так. Тобі сподобалося? Дуже. А чого тобі сподобалася ця сумка? Бо вона чорно-оранжева, а я люблю оранжевий колір. Аби купити все необхідне для школи, на ринку батькам прийдеться витратити близько 4000 гривень. В магазинах сума буде вищою, кажуть тернополяни, однак і якість відповідно краща.